13 листопада на календарі. Команда М-Студіо підготувала для вас черговий випуск новин. В студії працює Ярина Марків. Просто зараз про таке. Туризм в Закарпатті. Зустріч екскурсоводів. Обласна сесія. Актуальні питання. Художники-графісти. Спільна виставка. День доброти. Благодійні справи. Євросоюз висловив підтримку щодо відкриття ринку землі в Україні. Реформа повинна базуватися на верховенстві права та принципах сталості, прозорості, справедливості та всеосяжності, вважають в Брюсселі. Поважаючи незалежний законодавчий процес України та прийняття суверенних рішень, ми готові запропонувати досвід та підтримку разом з іншими міжнародними партнерами. При відкритті цього ринку важливо встановити гарантії, щоб уникнути надмірної концентрації землі в руках декількох операторів, забезпечити справедливе ставлення до власників невеликих земель, які бажають продати свої земельні ділянки, та гарантувати права активних дрібних фермерів, які бажають придбати землю сільськогосподарського призначення, зазначили в представництві ЄС. А зараз до вашої уваги ще одна важлива новина, яку ми не могли оминути у сьогоднішньому інформаційному випуску. Верховна Рада у першому читанні ухвалила закон про відкриття ринку землі. За проект закону номер 2178-10 проголосувало 240 нардепів, проти 52, утрималися 57. Голосування проходило і під крики «Ганьба». Документ скасовує з 1 жовтня 2020 року заборону на продаж земель сільгосппризначення. Землю можуть купувати українські фізичні та юридичні особи, також територіальні громади та держава. Закон забороняє до 1 січня 2024 року продаж землі іноземцям або особам без громадянства. При цьому оренда землі іноземцям не заборонена. Іноземці можуть набувати право власності на земельні ділянки тільки у порядку спадкування за законом, але зобов'язані будуть здійснити відчуження землі протягом року з дня набуття права власності. Придбати українську землю не можуть фізичні та юридичні особи, іноземні держави, які потрапляють під дію закону про санкції. Громадяни, яким належить право постійного користування, матимуть право на викуп своїх земельних ділянок у власність із розстрочкою платежу до 5 років за ціною, яка дорівнює нормативній грошовій оцінці таких земель без проведення земельних торгів. Депутати Закарпатської обласної ради зібралися на позачергову сесію, аби направити кілька звернень до уряду щодо нагальних проблем краю. Зокрема, щодо необхідності збільшення фінансування місцевим бюджетам на 2020 рік та необхідності будівництва нового аеропорту, оскільки область наразі не має авіасполучення з іншими регіонами країни та з-за кордоном. Майже одноголосно проголосували депутати Закарпатської обласної ради за направлення уряду звернення щодо необхідності збільшення фінансового ресурсу місцевим бюджетам на 2020 рік. Це пов'язано з тим, що в проєкті держбюджету на наступний рік передбачено забрати громад акцизний збір, що негативно вплине на фінансову спроможність ОТГ краю. Для того, щоб забезпечити можливий розвиток і функціонування, комфортне функціонування територіальних громад, депутати пропонують залишити цей збір, так як є в цьому році, тобто не міняти нічого, не піднімати його до державного бюджету, а залишити у розпорядженні територіальних громад. Коли вони готували бюджети, коли ми готували спроможність громад, коли голосували за перспективний план об'єднання громад, ми враховували те, що акциз знаходиться у розпорядженні цих громад. Якщо зараз його забирають, багато громад виявиться неспроможними. Підтримав це звернення і голова Закарпатської обласної державної адміністрації. Його заступник аргументував присутнім наслідки недофінансування громад краю. Для місцевих бюджетів Закарпатської області зазначені ресурси у 2020 році планується в сумі 363,8 мільйона гривень. Ще менше на 291,4 мільйона гривень за 2019 рік. Зменшення ресурсу призведе до незабезпечення коштами для виплат заробітної плати непедагогічних працівників шкіл області, оплати комунальних послуг, закладів освіти та охорони здоров'я. Це призведе до розбалансованості районних бюджетів та напружену ситуацію в районах області. Затвердили й не менш важливе рішення направити звернення щодо будівництва нового аеропорту в Закарпатті та сталого функціонування міжнародного аеропорту Ужгород, який наразі не обслуговує літаки. У зв'язку з цим область не має авіосполучення з іншими регіонами країни. Кабінет міністрів заявив, що він
готовий будувати в Закарпатті злиткопостаткову смугу. Це буде коштувати порядку від 2 до 4 мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, хто відмовиться від інвестицій в Закарпаття від 2 до 4 мільярдів гривень? Але ми просимо для того, поки це буде виділятися, поки це буде будуватися, щоб вони забезпечили безперервне користування і функціонування міжнародного аеропорту Ужгород, а також забезпечили підписання міжурядової угоди про спільне використання повітряного простору під час інструментальних польотів над Словацькою Республікою. Вибрано дві перспективні локації. Це безпосередньо місто Мукачево або безпосередньо село Середнє. В Мукачеві, я переконаний, що це доцільно, там колишня інфраструктура, там був військовий аеропорт, і саме розумне рішення саме на цьому місці його будувати. Наш аеропорт в Ужгороді, він не витягує, він зараз не є рентабельним, і всі перевізники практично відмовляються. Ще кілька звернень підтримали депутати, зокрема щодо фінансування будівництва об'їзної навколо міста Берегово до КПП «Лужанка», відкриття пункту пропуску «Велика Паледь Нодьголош» та про припинення членства в Асоціації органів місцевого самоврядування, аби вступити до Асоціації «Єврорегіон Карпати Україна», Карпатська агенція регіонального розвитку. Також за продовження мораторію на продаж землі проголосувало 35 депутатів. Я утримався в даному питанні, тому що я вважаю, що це є ресурс, який люди мають використовувати. Але депутатська зала вирішила про те, щоб попросити президента зберегти мораторій. І відкритий земельний ринок також має бути. Це відкриває економічний розвиток, в першу чергу. Тому що це інвестиції, це робочі місця. І взагалі, чому держава завжди має нас в чомусь обмежувати? Якщо це наша земля, то ми маємо право нею розпоряджатися. Хочемо – продаємо, не хочемо – не продаємо. Чому це хтось має обмежувати і нам не довіряти, що нам робити своїм майном? В кінці засідання затвердили низку депутатських запитів, серед яких дофінансування медицини, освіти та вирішення інших нагальних проблем краю. В Мукачеві вже у наступному році планують ремонт привокзальної площі, що впродовж років викликає обурення у місцевих жителів і туристів. Про це заявили у міській раді. Цитую. У 2020-му зроблять ремонт привокзальної площі, на яку так нарікають мукачевці, та відремонтують інші ділянки дороги в місті. У 2021 році планують провести велику реконструкцію центральної частини Мукачева. Нагадаємо, стан привокзальної площі задовільним у Мукачеві назвати аж ніяк не можна. Про це ми розповідали у попередніх випусках новин. Ями, вибоїни та тріщини – ось таке тут дорожнє покриття. Це вже, як кажу, вже третій раз ви попадаєте на мене, що я даю інтерв'ю. То подивіться, я ж казав, це лице города, так? Ну, так починати культуру із вокзалу. Ну, яка тут культура, коли все в ямах? Машина їде тут, поддони ціпляв, крила ціпляють. Ні, не влаштовує. Це вже чи з весни минувшої ходили та знімали земстудіо, не робити нічого на даний момент. Взагалі водіям чи зручно їхати? То, мабуть, звісно, що незручно. По ямам таким-то. Ми сьогодні прийшли подивитися стан вокзальної площі. І це не перший раз. Як вже сьогодні було прокоментовано простими мешканцями нашого міста, це вже третя або четверта зустріч на цій площі. На жаль, скільки би не говорили, скільки би не критикували, скільки би не вказували на ту недолугу політику нашої міської влади, ця площа залишається в такому стані, як вона була і рік тому. За словами місцевих водіїв, дорогу тут не відновлювали вже дуже давно. Хіба що попереднього року залатали одну яму, але це навряд чи можна вважати ремонтом. Заліпили і все. А далі що? Так зробити та зробити, а не такі одну дірку тут заліпили і все. А далі ще більше робили. Тут же движення йде так. Зроблено дуже мало вулиць, а використано дуже багато грошей. А зроблено вулиці тільки там, де є депутати, представляють інтереси владної більшості у нашій міськраді. Це партійці ЄЦ. І, в принципі, і там завершується. Якщо брати взагалі, то я дуже здивований, що практично ніяких вулиць в районі Бороктелеп не робляться. Практично не робляться
капітальні поточні ремонти в мікрорайоні Підгород. Реакція представників міської влади на сюжет М-студіо не забарилася. Вкотре обіцяють привести цю площу до ладу. І вже наступного року. Чи дотримають чиновники обіцянку відреконструювати площу у 2020-му, покаже час. Двох українців знайшли мертвими у холодильній камері у Польщі. Сталося все в Лудзинському воєводстві в центрі країни. За даними поліції, загиблі – чоловіки 28 і 46 років, родом з Тернопільщини. Вони є родичами – дядько та племінник. Як повідомила керівник консульського відділу посольства України в Варшаві Світлана Криса, чоловіки легально працювали на території Польщі. Але поки що не встановлено, за яких обставин вони опинилися в холодильній камері. Виявив їх у безкисневому приміщенні для зберігання фруктів власних сховища. Він викликав медиків, але ті допомогти вже не змогли. Наразі обставини інциденту з'ясовують правоохоронці. А далі новини зі Сходу. На Донбасі поблизу Новотроїцького двоє українських військових підірвалися на міні. Серед них командир 128-ї бригади Євген Коростильов. Одному відірвало стопу і перебило гомілку, в іншого – відкритий перелом колінного суглобу і множинні вогнепальні осколкові поранення ноги. Обох доправили до Волноваської районної лікарні. Відповідну інформацію опублікував на своїй сторінці у мережі Facebook голова Донецької ОДА Павло Кириленко. Швидка поліція та військові зі зброєю. На КПП Тиса 12 листопада ввечері було значно ускладнено рух. Очевидці, які застрягли на кордоні, зазначали, що водії та пасажири обурені, діти втомлені й налякані, а деяким громадянам взагалі викликали швидку. У частини водіїв увірвався терпець, вони без перестанку сигналили у знак протесту. У ДФС Закарпаття пояснили, рух ускладнився через так званих піджаків, які не бажали оформлювати товар та сплачувати митні платежі. Саме тому близько 50 автомобілів встали на КПП, чим самим перекрили рух на пункті пропуску. І в продовження теми, в ході митного контролю на КПП Тиса, автомобіля Mercedes-Benz Sprinter та речей громадянина України, який повертався з Іспанії, працівники Закарпатської митниці ДФС виявили незадекларовані 72 упаковки кави загальною вагою 72 кілограми. Знайдені товари чоловік визнав своєю власністю. Таким чином, він не заявив за встановленою формою в митній декларації точні відомості про переміщувані ним через митний кордон України товари, які в даній кількості підлягають обов'язковому письмовому декларуванню. На підставі статті 511 Митного кодексу України вилучена вся кава, вартість якої потребує додаткової оцінки із залученням спеціаліста-експерта. В офісі Володимира Зеленського зловили на шахрайстві начальницю департаменту забезпечення доступу до публічної інформації Світлану Конзелю. Відомо, що чиновниця просила хабар у розмірі 150 тисяч доларів за сприяння в працевлаштуванні на керівну посаду до НАК «Нафтогаз України». Невдовзі в Антикорбюро повідомили, що чиновницю, її спільницю, екс-заступницю міністра культури у 2011 році та інших учасників угрупування затримано. Тривають слідчі дії за участю працівників СБУ. В Офісі президента так відреагували на подію. Сьогодні співробітники НАБУ затримали керівника одного з головних департаментів Офісу президента України. Ця особа працювала у різних відділах адміністрації президента від 2005 року. Для глави держави немає своїх і чужих. Корупція має бути викоренена. Що вища посада корупціонера, то небезпечніше для держави зловживання з його боку. Зеленський призначив голову Берегівської РДА. Відповідне розпорядження опубліковане на сайті глави держави. Так, згідно з ним, президент звільнив Іштвана Петрушку з посади голови Берегівської райдержадміністрації на Закарпатті у зв'язку із закінченням строку повноважень президента України. Водночас, іншим розпорядженням, Іштвана Петрушку знову призначено на цю ж посаду. Про перспективи розвитку туризму в регіоні і не тільки говорили фахівці туристичного супроводу, які днями зібралися в сесійній залі Мукачівської міської ради. Серед головних питань – співпраця екскурсоводів з майбутньою Мукачівською ОТГ. Більше у сюжеті Яни Шершон.
Про перспективи розвитку туризму в регіоні не тільки говорили фахівці туристичного супроводу, які зібрали в сесійній залі Мукачівської міської ради. Серед головних питань – співпраця екскурсоводів з майбутньою Мукачівської ОТГ. В ході зустрічі всім присутнім було запропоновано долучитися до формування робочої групи, головне завдання якої – фіксувати проблеми галузі і пропонувати шляхи їхнього вирішення. Для цього потрібно робити робочу комісію таку між нами. Тобто вона не буде поки що формальна, так? Але потрібно, я тепер говорю Мукачево, Мукачевська ОТГ, хто має можливість, бажання, але не щоб один раз прийшов, ідея закинута, але вже реалізації на помазі, а мені задають питання, а я не знаю, я можу і вам дзвонити, як ви ваше бачення. На зустріч прийшли й заступники міського голови, яким фахівці туристичного супроводу намагалися донести найактуальніші проблеми галузі, які стосуються безпосередньо Мукачева. Давайте підійдемо до палацу, який є унікальним в Україні, білий палац. Плесінь, обрушується штукатурка. Біля 20-ї школи фонарний стовп стоїть, ржавий фонарний стовп. І біля нього бордюрна така клумба, на якій зарошує центр міста. Ну, невже нема в місті Мукачеві одної людини, якій зранку можна поставити задачу? Стосовно вивісок. Якщо в Ужгороді була ця проблема, я пам'ятаю, навіть ціла боротьба виникла стосовно вивісок, як має виглядати корзо, то наше корзо так само має мати і справді якийсь доведений до одного логічного завершення. Це дзвонять уже іноді за півроку і бронюють, що ми хочемо до вас приїхати. Але вони приїжджають на Різдво, а на Різдво в Мукачеві нічого. Там 6 годин, не те, що все закрито, вимирає все місто. І хотілося б, щоб хоча б кілька десятків, може бути, людей відкрили щось на зразок різдвяного ярмарка. В кінці кінців є з кого наслідувати той же самий Львів, ті ж самі Угорщину там, чи Словаччину. Стовпи із цілими гніздами отих дротів. Навіть у центрі на всіх вулицях не дають можливості сфотографувати. І тому треба знову застосовувати якісь фоторедактори для того, щоб це все прибрати. Присутніх запевнили, на всі питання увагу звернуть, також наголосили на важливості співпраці. Була така вибрана концепція, коли прийшла нова каденція, нові депутати, що ми більшість все-таки в центрі фактично нічого не робилося масштабного, тобто більшість сил були справлені на райони, на спальні райони. Тобто ми фактично виходимо зараз до 20-го року із внутріквартальних проїздів, із майданчиків дворів у центр міста. І вже фактично 21-го року є така велика концепція реконструкції цілого центру міста. Тому налаштовані на співпрацю, тому хочемо розвивати ОТГ. Хочемо, щоб люди приїжджали до нас, бачили те, що в нас є. Ще одним цікавим питанням зустрічі стало обговорення діяльності та співпраці з новою структурою у сфері туризму, а саме центром сталого розвитку Карпат. В найближчій нашій перспективі – це створення, започаткування школи сталого зеленого туризму, також започаткування академії гостинності, яка б працювала із закладами, які приймають туристів, готелями. Ну і також це створення інтернет-порталу, який би допомагав туристам в українських Карпатах. Окрім того, екскурсоводам розповіли про нові гастрономічні послуги в Ужгороді та на Закарпатті. Загалом будете здивовані, але наш край може запропонувати туристу не тільки бограч. Турист обов'язково мусить зацікавити галасовий, туриста мусить зацікавити перкелти різні, галушки, от не галушки ті, які готують в Україні, а галушки от наші. Різні ковбаси, різні гурки, причому не з рисом, а з гречкою, тому що це або з перловкою, це взагалі більш притаманно для нашого регіону. Словом, є багато чого нам показати. Організатори та учасники зібранням залишились задоволені. Є певне розуміння, що мають формуватися локальні туристичні організації, які об'єднують у собі одразу кількох учасників ринку, це і екскурсоводів, це і туроператорів, і готельєрів для спільного вирішення проблем, тому що є певний спектр питань, які міська влада зі свого боку може вирішувати одноосібно. Є певний спектр питань, які учасники ринку можуть вирішувати самостійно. Однак є ціла купа наболілих проблем, які можна вирішити лише разом. Це не останнє засідання екскурсоводів цього року. Вже за місяць пройде виїзна зустріч «Середній Ужгород».
З 13 листопада набула чинності угода про взаємний безвізовий режим між Україною та Домінікою, однією із країн Карибського басейну. До цього українці могли відвідувати Домініку лише протягом 21 дня і повинні були сплачувати за це збір у розмірі $20. Угоду між двома державами було підписано 24 жовтня. Документ передбачає, що українці зможуть перебувати на території Домініки до 90 днів без віз, незалежно від мети в'їзду. Серед іншого, громадяни обох країн зможуть оформлювати безкоштовні візи, якщо термін перебування у іншій країні перевищує 90 днів. Всесвітній день доброти відзначають щороку 13 листопада. Головне завдання свята – нагадати кожному про важливість людяності, чуйності та взаємодопомоги. У сучасному ритмі життя про ці якості люди згадують дедалі рідше. В чому вбачають доброму качівці, дізнавалися мої колеги. Сьогодні, 13 листопада, у всьому світі відзначають День доброти. Цього дня прийнято дарувати квіти і посмішки, робити щирі компліменти і говорити приємні слова, робити добрі вчинки, адресовані як близьким, так і зовсім незнайомим людям. Я думаю, не потрібно показувати це, що ти добрий, потрібно для самого себе це зрозуміти, що добрі люди мають бути в цьому світі і переважати. Наприклад, бабка якась по дорозі йде, ти пройдеш, бабка вже не в змозі навіть перейти цей пішохідний переход, і ти, ну, пройдеш, думаєш, ну, хтось переведе її, або хтось таке, ну, хтось, але не я. Ну, треба з себе починати, робити добрі справи, ось, з самих дрібних, і тоді все буде окей. Мукачівці кажуть, про це свято чули багато, і традицію його відзначення підтримують. Однак, додають, аби робити хороші справи, 13 листопада не чекають. Доброта не відзначається. Ні, як ти добрий чоловік, якщо добрий чоловік, що його відзначати? Якщо піти і випити там 50 грам, це значить, ти вже відзначила доброту. Доброта кожен день має бути, не іменно в цей день. Жителі нашого міста розповідають, роблячи добрі справи по відношенню до інших, і самі відчувають душевне піднесення. І це й не дивно, адже з кожним добрим вчинком світ навколо стає чистішим, кращим та добрішим. На даний момент в нашій країні склалася досить така складна ситуація, і якщо один одного будуть підтримувати навіть морально, словесно, то це вже буде плюс, бо вам не важко, а іншим буде приємно. Психологи стверджують, люди, які роблять добрі справи, почувають себе краще, хворіють менше, а живуть довше, ніж ті, хто часто нервує та злиться. А ще добрі люди набагато легше справляються зі стресами і негативом, рідше страждають від внутрішніх комплексів і заниженої самооцінки, а також простіше знаходять спільну мову з іншими людьми. На Закарпатті стартувала благодійна акція «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Більше 10 років тому ця акція принесла лише 1500 гривень, а вже минулого року – майже 500 000. Взяти участь може будь-хто, адже правила досить прості. Потрібно надіслати своє фото адміністратору сторінки в соціальних мережах та короткий опис, а друзі чи знайомі, побачивши анкету, купують зустріч з вами за філіжанкою кави чи чаю. Початкова ставка лоту – 20 гривень. Кожен наступний крок – плюс 20. За підсумками акції кожен отримує бажане – переможець зустріч, власник лоту – моральне задоволення від особистого внеску у справу. Організатори – живі кошти на благодійні проекти в підтримку закарпатських шкіл-інтернатів. Відточеність кожного ескізу, оригінальність графічного сприйняття та кропітка робота над картиною. На базі Хуської картинної галереї триває спільна виставка художників-графістів. Були на ній і наші колеги з РТК «Хуст». Далі – більше. Унікальна спільна виставка художників Виноградівщини та Хущини відбулася у місті над Тисою. Цього разу у Хуській картинній галереї пройшла зустріч графістів – митців специфічного жанру мистецтва. Сьогодні якраз ми напередодні відкриття виставки графічної. Тут 9 авторів, 8 авторів із Виноградівщини, а одна авторка із Хуського району. Ми от збирались давно, але на сьогодні вирішили зробити цю виставку. Вона дуже така різна, тому що кожен автор навіть у графіці знайшов свій шлях, свої якісь засоби, свою тематику навіть. І ми хотіли показати хустянам, адже в них тут дуже велике об'єднання творче, показати свої творчі доробки. Керую виставковою залою «Імпасто» Виноградові, і основна моя робота полягала саме в організації виставок, і багато виставок ми проводили на місці у себе у Виноградові. Ось, і запрошували різних авторів, і хустяни були в нас, і от
показ. Це все пов'язано з виставками. Ми сьогодні тут у Хусті. Ми приїхали сюди з графічною виставкою. В принципі, всі 9 учасників є графіками, всі мають освіту графічну, архітектура, графічний дизайн. І є одна наша випускниця, дівчина, яка також рухається в цьому напрямку, і вона також представила тут свої роботи. Можливо, ця виставка стане у нас традиційною, бо це вже друга виставка. Але це, на цей раз склад трошки більш розширений. Тоді починалося 4 чи 5 людей, а цього разу вже 7 чи 9. І я думаю, що з кожною наступною ми ті виставки зробимо традиційними, бо графічні виставки, вони не є такі в нас поширені, як живописні, де художники представляють. А саме на графіку люди чомусь менше звертають увагу, і хотілося б, щоб надалі не тільки вони, а й запрошувати із інших, може, регіонів України, щоб ділилися своїми доробками творчими, показала нашим людям, що і графіка може бути цікавою, не тільки живописні полотна, а саме графічні. Бо я теж раніше якось на графіку не дуже звертав увагу, але здавалося, що осінь сама колоритна для художника також, що малює фарбами. Але так, якщо придивитися, і графіка може бути дуже цікавою, і по-друге, треба мати терпіння часто. Не кожен може зайнятися графікою, бо це така специфічна, тонка техніка, яка вимагає дійсно праці, знання і терпіння. Знаково, що художницькі лави постійно поповнюються молодими талановитими митцями. Дуже люблю графіку. Прийшла в Хуст, мене пригласила моя вчителька. Більшість робіт, це одна з них уквічена весною. Недавно брала участь, у нас у Виноградові була виставка, відкривалася, це була персональна, там брала участь моя вчителька Гаврила Мар'яна та її викладач, внучок Іван. Називалася вона виставка «Поколінь», зв'язок поколінь. Це все починалося з аркуша папера, з простого олівця. Дуже любила малювати, тож ми, батьки, рішили вдати мене до цієї школи. Присутні художники в черговий раз підкреслили, що з кожним роком місто Хуст стає мистецькою платформою, яка об'єднує усе Закарпаття. Такими були головні новини середи. Стежте за нами в соціальних мережах, посилання на які ви бачите внизу екрану. Я ж кажу вам до зустрічі. На все добре.